діти і дорослі все ніяк не дочекаються, коли ж нарешті викладуть обіцяне пано, щоб взятися до справи та вдосталь наїстися ягоди. Коли все тут зроблено, можна буде її їсти, бо я дуже люблю клубніку. Свято полуниці, але поки її тут не їдять, а тільки фотографують, а я їм. Та знайшла! Смачна полуниця, тому забираємо. Більше 2 годин, обступивши стіл з усіх боків, окремо кожну полуницю нанизували на шпажку. Потім прикрасили стіл великим зеленим бантом. Залишилося дочекатися представника Книги рекордів України. Це довго, це не складно, але це дуже довго і скучно. Я вже поміняла 5 перчаток. Тобто вони рвуться через кожні минут 10-15. І руки чисті, продезінфіковані, так що я думаю, що гігієнічно. 13,5 тисяч полуниць, а це приблизно 320 кілограмів, пішло на рекордне панно. А щоб за сезон подужити ще більше полуниць, можна поекспериментувати на кухні. Випекти торт та прикрасити його зверху повністю клубникою. Можна морозиво з клубникою змішати. Її молодший брат Ілля переконаний, що не обов'язково полуницю з чимось змішувати. Її треба повністю їсти, не різавши. Якщо кулінар із вас такий собі, то йдіть до ресторанів. Там вас точно зможуть здивувати. Ну, в першу чергу, то, що люблять, це клубничну панакоту, дуже сильно люблять. Зараз, в останнє час, останній тренд – це смузі клубника-базилік і лимонад клубника-базилік. Уже не перший рік Вікторія вирощує полуницю. Каже, сортів багато, вони різні за розміром, формою та смаком. Зараз дозріла велика. Ну, такий сорт вийшов, сорт румба. От вона така велика є. А ось і представниця Книги рекордів України засвідчує. Воно має 7 метрів 5 сантиметрів довжину, має ширину 2 метри 52 сантиметри, загальна вага цього пано 320 кілограм. Усі дані зафіксовано і тепер у категорії кулінарне мистецтво на один рекорд більше. Оля Василець, Олександр Вернигоров, новини 9 каналу.